Вітаю вас, друзі! Знову в ефірі програма «Sport Ukrainian International». Як бачите, футбольний сезон наближається до свого завершення, але наші клуби провели заключні матчі групового етапу в Лізі Чемпіонів і Лізі Європи. Саме про це ми переважно сьогодні будемо говорити. І, зокрема, розпочинаємо з ексклюзивного репортажу із Києва, де київське «Динамо» зіграло надпринциповий матч з угорським Ференцварошем, який тренує Сергій Ребров. Передматчевий ранок зустрів на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Тут побачив засніжену арену, трохи долучився до легендарної динамівської історії завдяки світлинам і трофеям, які виставлені у фоє динамівського клубного офісу. Потім разом із численними колегами в конференц-залі отримали акредитацію та спеціальним транспортом попрямували на тренувальну базу в Конча-Заспі, де кияни традиційно проводять свої передматчеві заходи. І відразу в холі бази на першому поверсі нас зустрів красень Суперкубок України, який нещодавно виграло київське «Динамо», який зараз мають можливість побачити всі, хто є частиною динамівської родини. Прес-конференція Мірчі Луческу та Миколи Шапаренка зібрала чимало представників ЗМІ. Спочатку на запитання відповідав Микола, який був небагатослівним, говорячи про важливість поєдинку, серйозні налаштування і бажання на мажорній ноті завершити 2020 рік. Мірча Луческу перебував у гарному гуморі, коли його спитали про матч із Сергієм Ребровим, відразу пожартував, якщо йому підвезуть із Румунії його старенькі бутси, які у цей час не випускає, то він зіграє, а без цих бутс проти Реброва він зіграти не зможе. А потім румунський коуч зазначив, що матч із Маріуполем відняв більше сил через те, що довелося грати в меншості. І поки «Динамо» не почне перемагати суперників топ-рівня в Європі, то до нього буде ставлення як до клубу з Ліги Європи і не призначатимуть пенальті, будуть зараховувати доволі суперечливі голи, як у протиборствах із такими командами, як «Ювентус» та «Барселона». Та для зростання молодих київських гравців потрібен час. Ну а зараз необхідна концентрація протягом усього матчу і повна самовіддача. А саме цього не вистачало для перемоги над Ференцварошем у гостях, коли припустилися у другому таймі дуже багатьох простих помилок. Головне завдання на майбутню гру – виграти в дуже гарної команди, приблизно однаково з киянами рівня, і продовжити виступи в Єврокубках. Що стосується кадрових проблем, то все ще є надія, що зіграє Буяльський. На запитання юної журналістки, що Пірло хотів би бачити його своїм помічником і чи сам би взяв у асистента Реброва, Мірча Луческу спочатку запитав, скільки моя колега у футболі, а потім відповів, що досвідчений тренер, який чогось досягнув і має свій шлях, ніколи вже не піде в асистенти. Коли ж містер вчергове почув про Реброва, то навіть перейшов на російську мову, чим закінчив спілкування з журналістом. Хороші отношения. Это не секрет. Какие будут ваши последние слова? Это интересует меня. Я не знаю. Мы хотим вам пожелать всем, чтобы у вас завтра было хорошее настроение. И мы с радостью встретили весну в футболе. Спасибо. Без «Динамо» кем суппортер. Нормально. Окей. Я тоже не хочу этого. Хорошо. Так и будет. Після цього головний тренер «Динамо» ще ексклюзивно поспілкувався з офіційним бродкастером Чемпіонської ліги, а потім приєднався до колег, які вже розпочали передматчеве тренування. За дуже прохолодної погоди гравці швидко вибігли з теплого приміщення, зробили пробіжку, а потім перейшли до комбінованої розминки. При цьому всі працювали в загальній групі без якогось розподілу. Вправи з м'ячами і награвання комбінацій на майбутній двобій з командою Сергія Реброва ми вже не дочекалися, адже регламентовані 15 хвилин закінчились.
Ми швидко переїхали до НСК Олімпійський, де на представників мас-медіа вже очікували український півзахисник Ференцвараш Олександр Зубков та головний тренер чемпіонів Угорщини Сергій Ребро. Цікаво, що ні гравець, ні головний тренер не знали, що своє прізвисько Фраді угорський клуб отримав від німецькомовної назви району Франштадт, що походить від імені австрійського імператора Франца ІІ. Олександр Зубков говорив про важливість перемоги в матчі з «Динамо», про великий досвід, який усі отримали в Лізі чемпіонів, про насолоду від гри на такому рівні з майстрами рівня Роналду та Месі. А про принциповість поєдинку з «Динамо» саме як вихованця Шахтаря відзначив наступне. А для вас плей-офф Ліги Європи не був би принципіальним? Ніж одне коротко. На даний момент я ігрок Франції. Давайте не трогайте ту історію. Сергій Ребров виглядав схвильованим, відразу пожартував, що коли очолював «Динамо», його прес-конференції не привертали таку велику увагу, потім відзначив, що радий повернутися до Києва, щоб зіграти на такому високому рівні. На прохання порівняти своє та нинішнє «Динамо» Сергій Станіславович відповів таким чином. Молоді гравці українські, вони більш мотивовані, я бачу, що ті гравці, сейчас играю под началом хорошего тренера, они играют совсем по-другому. Я смотрел последнюю игру с Ювентусом, я не знаю, проиграли 3-0, но мне игра очень понравилась. Мне понравился рост молодых игроков, поэтому тут не этично сравнивать, здесь абсолютно разные игроки, абсолютно разный уровень игроков и абсолютно разные времена. А вот что наставник Фраді сказав про свої взаємовідносини із Мірчою Луческу. Я бачу, як «Динамо» змінилось з приходом Луческу. Я бачу, що команда грає другий футбол, більш організаційний, організований в атаки і в обороні. Звісно, я зустрічався багато з Мірчою, я вважаю того тренера, я бачу ту роботу, яку проділив «Динамо». І саме поєдинок проти киян буде головним у цій Лізі чемпіонів, відзначив Сергій Ребро. Ми більше 20 років не в Лізі чемпіонів. Як сказав Олександр, ігроки набираються опиту, для них це дуже важливо. Сама важлива гра буде завтра. Я впевнений, ігроки це розуміють, вони настроєні на цю гру, вони готуються на цю гру. Звісно, ті ігри, які ми зіграли, вони додають ігрокам якоїсь впевненості, опиту, але завтра, звісно, найважливіше. Тренування Ференцвараша відрізнялося від динамістського тим, що із самого початку гравці працювали із м'ячами, потім зробили розминку та втягуючі вправи і знову повернулися до динамічної роботи у відборі та відпрацюванні швидких дій під пресинг. І вже зранку у день матчу в Києві була справжня зима, температура опустилася до мінус 80, це зранку. А що нам належало побачити ввечері, це передбачити було дуже і дуже важко. Одне стало зрозуміло, що легко в цей день ні футболістам, ні тренерам, ні журналістам, які будуть спостерігати за цим двобоєм, не буде. А вже ввечері вирішив не змінювати фартову традицію. Мій шлях в день гри на матч «Динамо Київ» з Ференцварошем традиційно пролягав по бульвару Тараса Шевченка, по якому я прямував після сеансу лікувального масажу у центрі Капралова, проходячи ось там у мене за спиною готель «Хілтон», в якому в цьому сезоні розміщувалося майже всі делегації команд, наших команд суперниць. Так ось, якщо тиждень тому, ну тоді матч розпочинався о 20:00, якщо тиждень тому десь за 2 години до гри Реал вже вирушив від готелю, то ось зараз рівно 2 години до гри
делегація Ференцвароша ще навіть не зайняла своє місце в автобусі і ще не направляється на арену. Ну, подивимося. Ну, Реалу не допомогло те, що вони раніше приїхали. Подивимося, як буде з Ференцварошем. І подивимося, чи справиться вже моя традиційна прикмета, якщо я йду ось цим шляхом, то обов'язково наші клуби досягають позитивного результату. За півтори години до стартового свистка біля НСК «Олімпійський» шикувалися поліцейські, які, незважаючи на відсутність уболівальників на трибунах, були напоготові. Мої колеги готували свої репортажі і проводили опитування шанувальників футболу стосовно їх знань історії «Динамо» та персони Сергія Реброва. Ну і продавці атрибутики також вийшли на свої позиції в надії щось уторгувати. Журналісти також зібралися заздалегідь для того, щоб поділитися враженнями і обмінятися думками. Зрозуміло, що за таких погодних умов на трибуни ми намагалися піднятися якомога пізніше. Зокрема, я ризикнув зайняти своє місце за 30 хвилин до початку поєдинку. Ну що ж, до початку матчу півгодини. Ну, доволі прохолодно, десь так мінус 10, відчувається мінус 10. Але, як бачите, полі в гарному стані, команди вже розминаються. Що стосується стартових складів, то тут ніяких таких особливих сюрпризів нема. У гостей у складі обидва українця є і Харатін, і Зубков. Що стосується киян, то тут Буяльський так і не відновився, хоча Мірча Луческу на це сподівався. А скажу так, що Родрігіс залишився в запасі, виходить Депена, в центрі захисту буде діяти не Миколенко з Забарним, а Забарний з Поповим. Миколенко на своєму традиційному лівому фланзі, також в запасі залишився Караваєв. І на полі з'явився Денис Гармаш, який непогано виглядав у останніх матчах, і Мірча Луческу вирішив йому довірити місце серед 11 основних гравців. Ну, які відчуття перед матчем? Знаєте, такі доволі тривожні. Чому? Тому що, ну, коли наші команди влаштовує нічия, то це завжди, ви знаєте, що нічия 0-0, 1-1, 2-2, киян саме влаштовує, але ось це завжди і тривожить, тому що, ну, десь відчуття того, що ми можемо десь трохи здати собі послаблення. Ну, сподіваємося, що Мірча Луческу все ж таки це врахував, він про це говорив вчора на передматчевій прес-конференції, і сподіваємося, що зараз він знайшов ті слова для своїх гравців. І, до речі, у складі в нападі все ж таки Вербіч виходить, а не Супряг. Це також важливо. Ну і на флангах, я сказав, Депена, Циганков, середня вісь, зрозуміло, Шапаренка і Гармаш. І, звісно, Сидорчук, капітан команди. Сергію потрібно обережніше грати. Ви знаєте, в останніх матчах не завжди в нього це виходило. Ну, чекаємо початку матчу, команди активно розминаються, готуються до поєдинку, і таку у нас все ж таки сподівання на те, що дуже потрібна ця яврова весна київському «Динамо», і будемо вірити, що вони досягнуть позитивного результату. Ну і відразу, що кинулося в очі на порожній арені, це банер на підтримку київського «Динамо», розташований на трибунах напроти сектору преси, де зібралося близько 100 журналістів. На передматчевих розминках Фраді знову ж таки більше працювали з м'ячами над передачами, ударами, відбором та націленими подачами в штрафну. Основа ж киян виконала вправи на швидкість та розтяжку і сконцентрувалися на ударах. А поруч одні резервісти розігрували м'яч у квадраті, а інші розминали голкіпери. Ну і нарешті всі таки дочекалися останньому в цьому році гімну Ліги Чемпіонів, який пролунав над НСК «Олімпійський».
Що стосується гри в першому таймі, то вона відверто розчарувала. Суперники продемонстрували обережні дії без забитих м'ячів. Наші гірші застереження збулися. Кияни відверто не ризикують, грають Бог знав що. Ну і сьогодні ось тут стало зрозуміло, чому це дві, мабуть, найгірші команди в цій лізі чемпіонів. Тому що ну нема жодної такої думки на полі, команди не креативлять. Кияни взагалі навіть грали наче на утримання м'яча ці 45 хвилин. Три рази підійшли до воріт суперників, всі передачі, які йшли конкурентам, не було підбирання, не було швидкості, не було нічого для того, щоб команда вийшла вигравати цей поєдинок. Це ну такого поганого першого тайму в цьому сезоні у виконанні футболістів Мірчину Ческу годі і згадати. Ну дійсно, подивіться, на 30-й хвилині перший раз дійшли до воріт. Ні Миколенко, який грає, ні інший, ні Кіндзьора. Один раз Кіндзьора підключився до атаки, ударів взагалі сейвів не було. Але у Ференцвараша є хоча б бажання. Вони йдуть, вони за рахунок наших помилок, були у них два моменти. Один раз м'яч у ворота, власні, ми чуть не зрізали. Але у них є бажання. Вони так мак бив небезпечно, коли помиля. І забагато такої кількості помилок, і це ж Ференцвараш, це не якийсь там Гран, це команда, яку казали, що це головний матч сезону, що до цього матчу готувалися півроку. І ось так вийти і зіграти 45 хвилин, ну, футболістам, не знаю, як футболістам, а мені відверто соромно за такий футбол, за такий обережний, необачний якийсь, ну, знаєте, не футбол, а якась... Ніхто не хоче, нема швидкості перш за все. І все назад, все назад, все назад. Ніхто, Мірчин Луческу як щось там, я не знаю, яку тактику він обрав. Я не розумію, за рахунок чого вийшло обігрувати цей Ференцвараш. Отже, дуже сумно, прикро і повторюсь, дуже гарно, що цей перший тайм закінчився саме з таким рахунком, тому що шансів у суперників, ну, таких напівмоментів було більше і в них більше бажань. По перерві кияни трохи додали в швидкості, і така активність принесла бажаний результат. Ну що, шановні друзі, на початку другого тайму Динамо вийшло трохи з іншим настроєм, стало більше переходити в атаку, створили таких пару напівмоментів, зокрема, бив Віктор Циганков у руки голкіперу, але був момент і у гостей в цей період гарно заграв Бущан, але потім ми заробили штрафний за гру рукою, пішла подача у штрафний майданчик, і там краще за всіх розібрався Денис Попов, головою підрізав м'яч у сітку воріт Ференцвараша. За такої гри це надважливий гол, дуже важливий гол, і тепер кияни вже можуть трохи легше видихнути і діяти на своїх улюблених контратаках, а Ференцварашу потрібно тепер забивати двічі. У підсумку хлопцям Мірчі Луческу вдалося зберегти свою мінімальну перевагу. Йде вже компенсований час, кияни виграють з рахунком 1-0. Ми всі в очікуванні фінального свистка, в очікуванні першої перемоги киян у Лізі чемпіонів за доволі довгий час. Що стосується самої гри, то безумовно це була... Не дуже гарна гра у виконанні київського «Динамо». На полі зійшлися дві рівні команди. Багато браку, замало креативу, багато боротьби. Сьогодні кияни не грали так, щоб можна було сказати, що київське «Динамо» вище класом, ніж їх суперники. Перший тайм той взагалі вийшов провальним у
виконанні київського «Динамо». У другому таймі кияни більше додали, але майже нічого, окрім того моменту. Ну, хіба що наприкінці зустрічі з вихідом на полі Родрігеса. Багато замін зробив Мірча Луческу, зараз, зокрема, він зробив ще пару замін. Але, ну, можливо, трохи-трохи кияни додали, але не настільки. Я скажу так, що це був більше нічийний матч, ніж переможний з боку київського «Динамо», але поки що рахунок 1-0, і ось останні шанси у гостей для того, щоб зрівняти рахунок і хоча б здобути одне очко. А ви розумієте, що одне очко – це і гроші в Лізі чемпіонів. Ну, кого можна виділити у складі київського «Динамо»? Та за такою грою майже нікого. Ну, хіба що у захисті більш-менш надійно зіграли, зараз ось йдуть, мабуть, свою останню атаку футболісти Ференцвароша. Кияни перехоплюють м'яч, йдуть в стрімкий контрвипад. Можливо, зараз щось вийде на останок у київського «Динамо». Да ні, втрачають м'яч кияни. І, ви знаєте, ну, мабуть, так все і закінчиться. Скажу так, що це така вимучена, вистраждана перемога київського «Динамо». За рахунок десь більшого везіння, хоча моменти були у другому. Там один момент був у гостей, коли вони нас відверто вибачили, це вже за рахунку 1-0. А так, сказати, що гра вразила, що хтось з наших гравців продемонстрував рівень, ліго-чемпіонівський рівень. І ось ще один небезпечний момент. Ми в режимі реального часу зараз спостерігаємо. Ще один небезпечний момент біля воріт киян. Втрачають м'яч гості. І в цей час лунає фінальний свисток. Ну що, кияни здобувають довгоочікувану єдину перемогу в цій лізі чемпіонів, але повторюсь, мене, чесно кажучи, Ференцварош вразив тим, що він провів доволі таку настирну гру, скажімо так, теж не створив багато моментів, але навіть у першому таймі десь виглядав краще. По перерві, я повторюсь, кияни трохи додали, забили цей єдиний гол, але, скажімо так, компліментів за цю гру київські динамівці не заслуговують. Хоча це перемога у таблицю коефіцієнтів, це вихід у Європу і це вирішення поставленої задачі. Але, повторююсь, над грою потрібно працювати, працювати і працювати. А ось як прокоментував гру своїх підопічних відразу після матчу головний тренер Ференцвароша Сергій Ребров. Я сказав ребятам в раздевалке, мені не стыдно за их игру, и они должны быть действительно горды своей игрой. Сегодня в Киеве мы показали очень хорошую игру. В такой игре очень сложно создавать много моментов. Мы создали 3-4 хороших момента. Сейчас я посмотрел видео, там, как по мне, был 100% пенальти, но его не дали. Я абсолютно не говорю за судьи, я говорю за свою команду, что действительно создавали, пытались выиграть, и были моменты, но на таком уровне, если ты не забиваешь эти моменты, никто тебе не даст создать 5-6. За всю нашу кампанию, еще раз, вы правильно сказали, мы не были в Лиге чемпионов 25 лет, ни один игрок вообще не имел никакого опыта в игре в Лиге чемпионов. Сразу попасть в такую группу — это непросто. Я думаю, что игроки набрались хорошего опыта на следующий год, и дополнительный стимул сейчас выигрывать чемпионат и пытаться вернуться в этот турнир. Сегодня я видел работу команды. Футбол — такая игра, ты можешь не реализовывать моменты, но важно, чтобы видна была сама идея. Я думаю, что в первом тайме была видна идея. Может быть, слишком долго мы готовили свои атаки. Но мы играли против киевского «Динамо», мы не рисковали. И я точно знаю силу киевского «Динамо» в контратаках. И особенно в первом тайме практически не дали никаких шансов на контратаку. Наверное, это было важно сегодня. Удалося поставити своє запитання Сергію Станіславовичу і мені. Сергій Станіславович, в вашому составі грають два українця – Зубков і Харатін. Наскільки іменно в вашій команді вони стали іграками збірної України, за що вам віддільне спасибо. Оцініть, наскільки важні ці футболісти для вашої команди і як ви оцінюєте взагалі їх виступлення в Лізі чемпіонів? Конечно, мне нравится работать с украинцами. Они
знают меня, они понимают мои требования. И если мы подписываем Зубкова сейчас в этой межсезоне, то, конечно, я хотел, чтобы я настаивал на том, чтобы подписали с ним полноценный контракт. То же самое с Игорем, вы видите, эти игроки, они играют практически все игры, я на них рассчитываю. И я рад, что нашей работой, своей работой они доказали приданность сборной Украины. И сейчас два игрока сборной Украины играют Ференц Вараш, конечно, для меня это действительно заслуга. И я уверен, что они, у них есть куда прогрессировать, и они помогут нашей сборной. Найпам'ятнішими матчами в цьогорічній лізі чемпіонів Сергій Ребров назвав два поєдинки з «Динамо» та протиборство з «Ювентусом», де вдалося втримувати нічийний рахунок до останніх секунд. Стосовно захисної гри киян, наставник Ференцвароша зазначив, що хлопці своїм пресингом і бажанням примусили господарів діяти саме так. Та якість газону не дозволяла грати у швидкий та комбінаційний футбол, але й при цьому були моменти, потрібно було їх реалізовувати. А ось як відповів керманич угорського клубу на питання, чи хотів би зустрітися ще раз із «Динамо» в Єврокубках та що хоче побажати киянам у подальшому. Лучше відповідь, хотів би взагалі ще зіграти з Ференцварошем в Єврокубках. Потому что в Лиге Европы мне были 15 лет, в Лиге Чемпионов 25. Мы все надеемся, что мы вернемся в Еврокубки. Будет «Динамо», будем играть с «Динамо». Что я могу пожелать киевскому «Динамо»? Только удачи, хорошего жребия и пройти дальше. Я болею за эту команду, не в этой игре, но, конечно, я переживаю за эту команду, только желаю удачи. Мірче Луческу прийшов на післяматчеву прес-конференцію разом із Денисом Гармашем. Але їх спілкування з журналістами було менш тривалим, ніж у Сергія Ревброва. Хавбек киян швидко відповів на три питання про те, що захисна тактика була націлена на результат і вона принесла успіх, про те, що сумнівів після забитого голу в тому, що команда пройде далі, не було, та про нормальний стан газону, який не дуже заважав грати. А забагато падінь та стиків пов'язані з важливим характером поєдинку, де ніхто не хотів поступатися. Головний тренер київського «Динамо» так підсумував цей нелегкий матч. Найскладніше – це був результат. У нас молода команда, в захисті молоді хлопці 18-21 року. І всі розуміли важливість цього матчу. Тиск позначався в усьому. Нелегко було грати проти Ференцвароша, який має досвідчених гравців та хорошого тренера. Ми розуміли, що в іграх із Ференцварошем нам належить вирішувати, хто пройде далі. Тому що Барселона і Ювентус – це команди зовсім іншого рівня. У цій дуже складній групі ми розуміли, яка гра буде найголовніша. Сьогодні діяли в дуже складних умовах при морозній температурі. Головним був результат. У першому таймі ми дуже організовано оборонялися, за винятком деяких помилок, але при відборі м'яча дуже швидко його втрачали. У той же час я задоволений тим, як все склалося і що ми вийшли в Євровесну. Я вітаю футболістів із вихідом у Євровесну. Тренував їх із самого початку, вони виросли з командою. Сьогодні у нас було 9 українців і 2 іноземці. У суперника навпаки. В таких умовах дуже складно рости. Проте з цими хлопцями ми виграли суперкубок, вийшли до плей-офф Ліги Європи і я їм дуже вдячний. Як би там не було, київське «Динамо» завершило груповий етап Ліги Чемпіонів довгоочікуваною перемогою, якої не було дуже давно, і кваліфікувалося в плей-офф Ліги Європи. А нам тепер залишалося очікувати вдалих виступів від Донецького «Шахтаря» та Луганської «Зорі». І «Шахтар» не розчарував своїх уболівальників. В надважкому матчі з «Інтером» на стадіоні «Сан-Сіро» хлопці Луїша Каштру стримали атаки суперника і відстояли нульову нічию. Такий результат залишив команду Антоніо Конте без Єврокубків і дозволив гірникам посісти третє місце в групі смерті слідом за «Реалом»
та Борусією з Менхенгладбах. Ну а чемпіони України слідом за київським «Динамо» вийшли до плей-офф Ліги Європи. Луганській «Зорі» не вдалося продовжувати свою переможну ходу і наостанок грюкнути дверима в Лізі Європи. Напіврезервний склад португальської «Браги» виглядав краще за підопічних Віктора Скрипника і здобув заслужену перемогу з рахунком 2-0. Та все ж луганчани заслужили декілька гарних слів за свої дві перемоги та важливі очки до таблиці коефіцієнтів УЄФА. А у понеділок, 14 грудня, відбулося жеребкування першої стадії плей-офф Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. У Лізі Європи суперником київського «Динамо» в однієї з 16-й фіналу буде бельгійський «Брюге». Донецький «Шахтар» на цій стадії зіграє з ізраїльським «Макабі» з Тель-Авіву. Перший матч кияни проведуть на виїзді, а гірники – на власному полі. Склад інших пар. Вольфсберг – Тоттенхем, Реал Сосьєдад – Манчестер Юнайтед, Бенфіка – Арсенал, Цервена – Звезда – Мілан, Антверпен – Рейнджерс, Славія – Лестер, Ред Бул – Зальцбург – Вільяреал, Брага – Рома, Краснодар – Динамо – Загреб, Янг Бойз – Байер, Мольде – Хофенхайм, Гранада – Наполі, Ліль – Аякс, Олімпіакос ПСВ. Перші матчі однієї з 16-ї фіналу пройдуть 18 лютого. Матчі відповіді 25 лютого. Ігри розпочнуться о 19:55 та 22:00, як і на груповому етапі. Жеребкування однієї 8-ї фіналу відбудеться 28 лютого. Результати жеребкування однієї 8-ї фіналу Ліги чемпіонів УЄФА. Боруссія Мюнхенгладбах – Манчестер Сіті, Лаціо – Баварія, Атлетіко – Челсі, РБ – Лейпциг – Ліверпуль, Порту – Ювентус, Барселона – ПСЖ, Севілья – Боруссія – Дортмунд, Аталанта – Реал. Перші матчі однієї 8-ї фіналу заплановані на 16, 17, 23, 24 лютого. Матчі відповіді на 9, 10, 16 і 17 березня. Початок ігор о 22:00 за Києвом. Жеребкування однієї 4-ї, однієї 2-ї і фіналу відбудеться 19 березня. Від європейських баталій повертаємося в Україну, де минулими вихідними відбулися матчі заключного в 2020 році 13-го туру української Фавбет-ліги. І футбольні клуби Кіровоградщини мали б зустрічатися з двома представниками України в Єврокубках. Але якщо футбольний клуб Олександрії на КСК «Ніка» таки зіграв свій поєдинок із Луганською «Зорею», то футбольний клуб «Інгулець» свій поєдинок з донецьким «Шахтарем» не провів. У суботу ввечері у Кропивницькому за мінусової температури пішов дощ, а підігрів поля на стадіоні «Зірка», на якому мали зіграти петрівчани з гірниками, не вмикали. Тож стан газону, що був накритий спеціальним покриттям, викликав великі зауваження з боку офіційних осіб матчу та представників донецького «Шахтаря». І саме це стало головною перешкодою для проведення поєдинку. Зранку у неділю тут, у Кропивницькому, відбулася традиційна передматчева нарада за участю офіційних осіб поєдинку та представників КСК
команд. І саме на цій нараді було прийнято рішення про непроведення поєдинку через незадовільний стан ось цього газону стадіону футбольного клубу «Зірка». Хоча за регламентом таке рішення повинно прийматися за годину до зустрічі. І чогось мені здається, що якби на місці донецького «Шахтаря» був інший клуб прем'єр-ліги, то рішення було б більш виважене. А поки що долю цього матчу буде вирішено пізніше. Олександрія на своєму полі приймала Луганську «Зорю». Матч вийшов напруженим і з великою кількістю жорсткої боротьби. У першому таймі краще виглядали гості після подачі зі штрафного на 31-й хвилині. Ближній кут воріт Юрія Паньківа вразив Дмитро Іванисенко. До перерви рахунок не змінився, а в дебюті другого тайму «Заря» залишилася в меншості після другого попередження Кабаєва. Та відігратися, попри всі зусилля, хлопцям Володимира Шаряна не вдалося. Наприкінці зустрічі, після двох швидких попереджень без Бородька, склади суперників зрівнялися. Коли ж господарі поля пішли на фінальний штурм, луганчани провели стрімку контратаку, а Ліхяр Саяд Манеш потужним ударом у ближній кут установив остаточний рахунок у матчі 0-2. Таким чином, олександрійці закінчили 2020 рік на 8-й позиції. Інгулець, незважаючи на результат поєдинку з Шахтарем, на проміжний фініш пішов на 10-му місці. Ну а на чолі турнірної таблиці УПЛ – київське «Динамо», яке без урахування гри Шахтаря з Інгульцем випереджає гірників на 4 очки. Ну що ж, друзі, великий футбол іде на перерву. Когось ось такий підсумок, такий фініш розчарував, когось порадував, когось залишив байдужим. А ми намагалися розповісти вам про те, яким же був цей заключний футбольний тиждень. На цьому все. Бережіть себе, будьте здорові, любіть спорт в усіх його проявах і нехай вам щастить!